В рамках проєкту «Школа енергії-2», який реалізується Асоціацією енергоефективні міста України, створюється ряд відеороликів про різні етапи реалізації проєкту. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений створенню системи енергетичного менеджменту на рівні школи на прикладі спеціалізованої школи номер 2 міста Конотопа. Треба сказати, що з перших днів проєкту його активно підтримала місцева влада в особі енергоменеджера та заступника міського голови. Цей проєкт буде тією частинкою, в якому місто намагається працювати. Виховання свідомості і енергоефективності в кожному з нас. Молоде покоління завдяки цьому проєкту, завдяки наступним проєктам буде вже автоматично, підсвідомо працювати в цьому напрямку. Всім привіт! Сьогодні я вам буду розказувати про те, як ми будемо будувати систему енергоменеджменту у вашій школі. Ми будуємо її на основі міжнародного стандарту ISO 50001 системи енергетичного менеджменту. Цей стандарт універсальний, передбачає ряд кроків. Перший крок – це розробити енергетичну політику. Нею так само є фактично енергетична декларація, яку керівництво вашої школи підписало і вивесило на стенді в коридорі, де всі охочі можуть ознайомитися. Фактично вона зводиться до того, що школа офіційно зобов'язалася йти шляхом енергозбереження, робити кроки для підвищення енергоефективності вашого закладу. І ви стали ключовою ланкою цієї системи як енергокоманда. Наступний крок – це розробка стратегії чи плану дій. Як ви будете реалізовувати цю свою політику чи ці свої наміри щодо підвищення енергоефективності. І, власне, два простих кроки, які для цього необхідні, це впровадити систему щоденного енергомоніторингу, яку ви вже розпочали впроваджувати безпосередньо. І так само, після того, як ви будете проаналізуєте зібрану інформацію, робити реальні кроки для підвищення енергоефективності вашого закладу. На чому буде полягати основна частина – це впровадження і забезпечення функціонування системи щоденного енергомоніторингу. Першим етапом в цьому розділі буде збір первинної інформації про ваш об'єкт, технічні характеристики вашої будівлі, опалювана площа, кількість енергетичних вводів, кількість лічильників, збір інформації про енергоспоживання за попередні періоди, віддалі за 3 останніх роки, для того, щоб мати основу, з чим порівнювати вашу школу. Які енергетичні ресурси споживає ваша школа, згадуємо? Теплова енергія, електроенергія і холодна вода. Правильно, молодці. Наступним кроком, також, оскільки ви це робите не руками, а фактично і руками, і програмно, є ознайомлення з методичними рекомендаціями чи з навчальним посібником про програмі ОМУНі, яку ви використовуєте для щоденного енергомоніторингу, і також заведення журналів, щоб вести облік ще і на паперових носіях. І після того, як ви ввели всі підготовчі дії, все зробили, наступний крок є – це щоденне зняття показів ваших лічильників. Це кожен ранок в той самий час ви обходите всі ваші лічильники. А також знімаєте покази температури. В кількох ще приміщеннях, крім енергострусів, ви вимірюєте температуру? Вимірюємо в найхолодніших кабінетах, найтепліших і кабінетах, де температура є середньою по школі. Правильно. Отже, знімаєте покази, записуєте в журнал, потім переносите в програму. Програма дає вам перевагу, що поки що ви цього не робите, але в майбутньому ви можете і з планшета вводити ці дані, і з смартфона. Тобто не обов'язково це робити через комп'ютер. Наступний етап. Коли ви дані ввели, самий важливий етап – це аналіз зібраної інформації.
Мало інформацію просто зібрати, її треба ще проаналізувати. Аналізуємо зібрану інформацію в розрізі днів, тижнів, місяців за будь-який період, який будемо вважати доцільним. Також аналізуємо споживання на квадратний метр площі опалюваної чи на одного відвідувача. Так само, до речі, в рамках проекту зможете порівняти себе з іншими школами. Ви побачите, як вони виглядають, зможете порівняти, хто більш енергоефективний, ви чи хтось інший. І наступний крок, після того, як зрозумієте, що у вас щось не так, якщо щось не так, це будуть ваші дії для того, щоб вирішити ці проблеми, які ви знайдете. Якщо проблема маленька, там, наприклад, у вас відбуваються втрати тепла через те, що десь постійно відкрите вікно, чи не закриваються двері, це ви робите самі, чи десь тече вода, так? А якщо проблеми серйозні, наприклад, протікають труби, чи, можливо, розбите вікно, чи інші моменти, ви доводите до відома керівництва, і вони вирішують вже за допомогою фахівців, які можуть це професійно вирішити. Ми сподіваємося, що робота в цьому проєкті допоможе вам вирішувати актуальні проблеми, які будуть стояти перед вами в майбутньому, в вашому особистому і професійному житті. Детальніше про проект ви зможете ознайомитись на сайті Асоціації енергоефективні міста України в розділі «Проект Школа енергії 2». Я впевнена, що учні перенесуть досвід, здобутий в школі, у свої оселі, зекономлять бюджет сім'ї, міста, а також нашої держави в цілому. Таким чином створюється і функціонує система енергетичного менеджменту на рівні навчального закладу, школи. Звичайно, ця система спрощена, але вона ефективна, вона працює і, найголовніше, вона доступна дітям. Таким чином, вони вчаться ефективно і адекватно вирішувати нові виклики і проблеми нового 21-го століття і вчаться ефективно управляти енергією. Енергоефективність – це професіоналізм і креативність.